Покійний Борис Березовський в свій час сказав: «Дайте мені табуретку, і я за рік чи за два зроблю з неї президента». Якщо ми вертаємося в історію, ми пам'ятаємо, як Гай Юлій Цезар завів коня в сенатор. 5 років ми бачили гарну картинку, де навіть не 5 років, а 12 років, коли був вечірній квартал, ми бачили, як вони поплюжили владу. Людям це подобалося, і вони були завжди, він був хороший шоумен, люди його підтримували, ходили на його концерти, але вони поплюжили владу. Ніхто навіть не думав, що Зеленський в свій час стане президентом. Але сталося так, що певні олігархічні клани зробили ставку на людину, за яку вони будуть дергати. І поставивши на ключові посади друзів з вечірнього квартала, люди, олігархи, будуть дергати і будуть говорити, куди ми будемо йти, що ми будемо робити. Ну, наші люди голосували в свій час не за Януковича, вони голосували проти Ющенка. І моя точка зору, це в наш час люди голосували проти Порошенка. Ну, вони не голосували за Зеленського. Хоча Петро Порошенко, на моє таке тверде переконання, це людина, яка зробила більше за часи свого правління, чим всі його попередники і, можливо, наступники на посту нашої держави. Я не думаю, що Україна в найближчий час буде мати такого президента, як в нас був Петро Олексійович Порошенко. І ще хотів би сказати, знаєте, що в нас в державі, де закон прийняли про мову, є українська мова. Чому в Росії росіяни б'ються за свою мову, б'ються в інших країнах за своїх людей? Чому в парламенті там, Великобританії не розмовляють німецькою мовою? У нас президент дозволив собі виступ російською мовою. Я нічого не маю поганого до російської мови, але чому він відокремив цю мову? Чому він не розмовляв болгарською мовою? У нас теж є громади болгарські, грузинські, вірменські. І він дозволив собі розмовляти російською мовою. Це є плювок в державу. Нема мови, немає держави. Янукович собі такого не дозволяв розмовляти російською мовою. Він міг собі десь виступити, приїхати там, в ті регіони, там, Донецьку область, Луганську. Але коли були такі визначні дні, ну, де він повинен був бути, він розмовляв виключно українською мовою, де не було ще закону про державну мову. Зеленський заявив, щоб кожен чиновник повісив портрет своїх дітей і дивився їм в очі, що він підписує. Так? Так я би хотів сказати, щоб Зеленський повісив себе в кабінеті, дітей, батьки яких віддали своє життя за незалежність нашої держави. Ми є, так, він правильно сказав, кожен собі є президент. Але хай він подумає над тим, що він сказав, і якщо він мене почує, то хай почує те, що я йому сказав. За дітей, які, за батьки яких віддали своє життя за незалежність нашої держави. Я не чув про те, як наші хлопці попали в полон. 8 чоловік попало в полон. Де його заява? Якщо він мене чує, то хай дасть відповіді на ті питання.